27 лютого на засіданні колегії Мукачівської районної державної адміністрації підводили підсумки 2018 року. Першим розглянутим питанням став економічний і соціальний розвиток району за 2018 рік. 14 промислових підприємств основного коло, 3 підприємства спрацювали збитково, 11 показали збитки. Ними до бюджету протягом року сплачено 31,2 мільйона гривень податкових платежів. Середня заробітна плата по промисловим підприємствам за грудень становить 8474 гривні, найвищий рівень заробітної плати в галузі легкої промисловості 12188 гривень, найнижчий у харчовій промисловості 4887 гривень. Станом на 1 січня 2019 року три підприємства у районі мали заборгованості з виплати заробітної плати на загальну суму 1 мільйон 221 тисячу гривень. В розділі підприємств заборгованості з виплати заробітної плати мають такі підприємства, як Радозавод Мукачівський – 513,6 тисяч гривень, комунальне підприємство Закарпатської обласної ради «Прилина Карпат» – 526,2 тисяч гривень, а ПТП «Бобовище» – 181,2 тисячі гривень. Підняли також питання будівництва водопроводу у селі Лалово. Саме у 2018 році вже провели тендер та визначили виконавця робіт. Для реалізації програми забезпечення питною водою населення Мукачівського району на період 2006-2020 років, у 2018 рік районною радою було виділені кошти для співфінансування будівництва водопроводу у селі Лалово в сумі 300 тисяч гривень. Також на даний об'єкт отримано фінансування з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 2,3 мільйона гривень. Також підняли і болюче питання доріг. Загальна кошторисна вартість проведення робіт по виготовлених робочих проєктах становить 426,6 мільйона гривень. Укладено договори з підрядними організаціями по завершеним тендерним процедурам у сумі 212,3 мільйона гривень. У 2018 році в рамках виділеного фінансування з державного бюджету склав 11,1 мільйона гривень або 5,2% від потреби. Вже на 2019 рік фінансування вдалося збільшити. У 2019 році завдяки підтримці депутатського корпусу фінансування програми по ремонту доріг збільшено, зокрема, на експлуатацію доріг, зимове утримання. Також передбачається 100% завершити роботу по розробці проєктно-кошторисної документації. Щодо підсумків виконання місцевих бюджетів за 2018 рік, то до загального фонду зведеного бюджету Мукачівського району мобілізовано 198 мільйонів 640 тисяч гривень. Рівень виконання планових показників районного бюджету за 2018 рік становить 113%, сільські бюджети виконані на 111,9% і селищні на 92,8%. Стосовно загального фонду, то 764 мільйони гривень спрямовувались на виплату заробітної плати, продуктів харчування, оплату комунальних послуг та інше. Щодо використання коштів соціально-економічної сфери, то ситуація наступна. По галузям бюджетної сфери немає. Станом на 1 січня 2019 року немає кредиторської заборгованості як по захищеним статтям, так і по актам виконаних робіт. Скажу тільки, що всі галузі, як освіта, культура, охорона здоров'я, використали свої бюджетні призначення майже на 95%. Згідно звіту щодо роботи Мукачівського міськрайонного центру зайнятості, то у 2018 році на ринку праці переважав попит на працівників робітничих професій. Протягом 2018 року роботу отримало 1398 громадян, з числа осіб, які мали статус безробітного, за направленням служби зайнятості працевлаштовано 313 осіб. 26 знайшли роботу самостійно. Підсумовуючи пророблену роботу поліції, дійшли до наступних висновків. Розкриті всі вбивства, незважаючи на те, що порівняно з минулим роком у нас їх на три більше, всього 5, всі 5 розкриті, спрямовані до суду з особами, які скоїли це вбивство. У нас розкриті 4 тяжкі тілесні ушкодження, порівняно з минулим роком, на 2 більше, всі спрямовані до суду. Взагалі маємо незначний зріст реєстрації кримінальних проваджень, тобто це на 1423 було зареєстровано у залишку, залишається нерозкритих. У нас кримінальних проваджень 1308. Представники райдержадміністрації взяли до уваги звіти керівників вказаних підрозділів.